Учасники харківського гурту «Алкогол» укулеле провели на площі театральній годину. За цей час вони створили два музичних інструменти – це тазобас, замінник контрабасу, та канджо – це банджо, зроблене з бляшанки. Лідер колективу Юрик Якубов каже, в тури із собою можна брати лише одну річ. Шуруповерт. Це наша найголовніша зброя, да, без нього нам було б трошки важче, бо, ну, взагалі цей процес, ясно, що не займає 20 хвилин, бо для того, щоб зробити все досить охайно і нормально, потрібен час, я не знаю, ну, в принципі, я не знаю, 2-3 години. Ясно, що люди не будуть спостерігати за тим, як ми робимо це 2-3 години, тому ми робимо такі швидкі версії, які мають певні вади, як музичні інструменти, але менше з тим, цим можна користуватись, це приємно. Одразу після того, як два інструменти були створені, харків'яни показали їх у дії. Спробувати пограти дали й ужгородцям, які зібралися навколо. Дуже цікавий інструмент, дуже легко грається. Враховуючи те, що я не граю на будь-якому, то мені було просто. Ось, дуже сподобалось, хороший настрій. Я обов'язково ввечері прийду послухати концерт, як це грається професійно, і почути майстрів цієї справи. Сильно можна не переживати. Дуже класно. Ну, в мене вдома є гітара. Є гіталеле, хочу купити укулеле, а це взагалі тепер буде мрія, треба буде собі зробити. Ну, класно, взагалі, просто, ну, геніально просто. Нагадаємо, «Слобода культ» в Ужгороді та Мукачеві триватиме до 29 травня. Попереду низка лекцій, концертів, кінопоказів, а також ніч поезії.